вже 139 осіб. За життя ще 91 людини досі борються медики. Тим часом власники розважального бізнесу в Росії зараз думають, як врятувати свій бізнес. На них полюють численні інспектори. Як наслідок, навіть в Москві більшість елітних клубів опинилися під загрозою закриття. Чи не останню в них побувала Олена Чижова? Давайте ми зараз вместе всіх з вами пройдемо, вам покажете ваше приміщення. Свій робочий день російські міліціонери, прокурори та пожежники тепер починають в розважальних закладах. Вузькі проходи, замуровані вікна, круті сходи – типові порушення тут. В цьому клубі до запасного виходу не дістатися. Не працюють і вогнегасники. За дані нарушення, які вже зараз будуть привлечені до адміністративної відповідальності, якщо ми зараз знайдемо ще більше, значить ми матеріали передадимо в суд. Матеріали в суді вже на десяток закладів. Деякі зустрічають своїх відвідувачів незвичним розкладом. А от ще один клуб з чорного списку поки що працює. Щодня сюди приходять сотні москвичів, а на вихідних – півтисячі. Рок-н-рольна вечірка, передноворічний акустичний концерт і ще фотоденс. П'ятниця – традиційний клубний день. Тут пропонуються аж три концерти. Рішення про закриття клубу ще нема. Директор клубу Світлана Морозова шокована рішенням пожнагляду. Комісія склала акти з 23 порушень. Але здаватися без бою не збираються. Насичена передноворічна програма плюс корпоративи – це великі гроші, і втрачати їх не хочуть. Я вважаю, що всі нарушення в своїй совокупності не впливають на загрозу життя і безпечності людей. Тобто вони всі, в принципі, реально відстраняємо в короткі сроки. Пермська трагедія поки що не відбила у жителів російської столиці бажання відзначати свята в розважальних закладах. Ходять в клуби, як і раніше. Я смотрю, вроде все нормально, нічого не насторожу. Вполне можу прийти сюди і віддихнути. Все по волі Бога, скажімо так. Влада Москви тим часом обіцяє перевірити геть усіх. У нас були випадки, коли намагалися не допустити в клуби, тобто просто закривали, знімали, вивішували табличку «закрито», знімали охрану з цих заведень. Але сподіваюся, що всі клуби будуть перевірені. Генеральна прокуратура Росії планує звернути особливу увагу як на бізнесменів, так і на МНСників. З'ясувати, чому інспектори пожнагляду дозволяли працювати небезпечним клубам. Перевіряють сьогодні масово і магазини піротехніки. На свята в Москві повністю заборонені фейерверки. Олена Чижова, Андрій Черненок, Москва, ТСН 1+1.